Зараз репортаж із площі, де стоїть головна ялинка планети. Мова, звісно, про Віфлеєм. У різдвяні дні там побувала об'єднана група прочан з України і Білорусі. Тож, яким вони побачили місце народження Христа? Кажуть, що віфлеємські різьбярі – кращі майстри в світі. У їхніх руках тверда деревина оливи стає м'якою і податливою. Це й не дивно, адже головний сюжет, над яким вони працюють уже сотні років – різдвяний вертеп. Найкраща його версія прикрашає підніжжя головної ялинки, тієї, що стоїть біля Віфлеємського храму Різдва. Паломники, які відвідують Віфлеєм, послідовно згадують євангельські події. Спочатку вони завітали до монастиря на полі пастирів, або, як його називають місцеві араби, Бейт-Сахур. Саме тут, у ніч Різдва, ангели сповістили пастухам про те, що у Віфлеємі народився Христос. Неподалік від різдвяного вертепу є ще одна печера. Але радісні колядки в ній не співають. Тут згадують про наказ Ірода, за яким знищили тисячі немовлят з єдиною метою – убити Ісуса Христа. Вони стали першими мучениками християнської доби. Тож усі паломники мріють припасти до їхніх мощей з молитвою про власних дітей. Вхід до храму Різдва Христового – маленькі дверцята. Їх називають «вратами смирення». Втім, в інтер'єрі цього храму – велич візантійської базиліки 6 століття. Її побудували за правління імператора Юстиніана Великого, того самого, що звів знамениту Софію в Константинополі. Чим ближче печера Різдва, тим складніше стримати радість. Вона тут навіть у лагідній посмішці Богоматері. Віфлеємська ікона Пресвятої Богородиці чи не єдина в світі, на якій Матір Божа посміхається. Аж ось нарешті різдвяний вертеп. Місце народження Спасителя позначене срібною зіркою. Просто над нею – жертовник і престол. Щодня тут звершується божественна літургія. Піснеспіви лунають переважно арабською та грецькою. Але заради паломників з України і Білорусі деякі молитви співають церковнослов'янською. Мои ощущения были, когда я находилась во время литургии в этой пещере, что лучи этой восьмиконечной звезды, они расходятся во все стороны света. И что это любовь, это радость, это чистота, это этот мир, это смирение Господне. Вот оно проецируется на всех людей во всем мире. И я у Господа всегда и просила, и прошу мира, любви, радости, такой христовой, рождественской, вот этого смирения, мирного духа для своих родных, для нашей страны. И в этот праздник, конечно, мы хотим получать подарки. В этом году подарок мне сделал Господь посещением Святой Земли. После этого, конечно, вернуться к прежнему мировоззрению невозможно жить так, как ты жил до этого. Так это прекрасно, когда все такие разные из разных стран могут воссоединиться вот в этом месте, вместе Рождества, вместе молиться на разных языках. И каждый человек, он действительно, ты можешь на него смотреть уже глазами Христа. Ты понимаешь, як Господь кожного із нас бачить і кожного із нас любить. Головна ялинка планети стоятиме ще кілька тижнів. Проте, коли її приберуть, свято Різдва не покине це місце. У кожного, хто відвідає Віфлеєм, Різдво залишається в душі назавжди.